Заради нових соснових та ялинкових лісів тростянецькі лісівники готують насіння шпількових порід на новаторському обладнанні, що дивом вціліло після обстрілів. Адже після окупації працівники лісгоспу побачили лише руїни на місці свого підприємства. Та згуртувавшись, вже за рік змогли відновити виробництво приміщення, а нині і збільшити його. Про страхи окупації та завзяття відновлення пригадували наші знімальні групи. Ліс починається з насіння, і зараз саме час його заготовлювати. Добре, проходьте. Так, ми вже загрузили невелику кількість ялини, шишки ялини блакитної. Вона вже у нас висушена примусово. Цей рік, розповідає Любов, був неврожайним на шишки, але тростянецькі лісники запасли достатньо. Ми отримали насіння з крилаткою, яке потрібно зараз обескрилити. Утім, тут більше радіють тому, що в оновленому приміщенні встановили вціліле обладнання. Слава Богу, наші агрегати, наша установка, все вціліло. Незважаючи на те, що було все тут розбите, двері, вікна, дахи побиті. Навіть зараз Любов з жахом пригадує ранок дворічної давнини. Тільки проснулися, чули вибухи, і чоловік каже, давай збиратися, всі на телефонах, всі не знали, що робити, всі такий хаос. Я була вже в декреті, була в мене маленька дитина, і все, що необхідне, ми взяли з собою, ще, що потрібно було для дитинки, і тікали. Тростянеччиною рухались нескінченні колони військової техніки. В неділю десь в районі там 11 годин ми зрозуміли, що російські військові направилися і вони покинули місто Тростянець в сторону Гадяча, щоб рухатись колонами на Київ. В районі Гадяча їх зустріли, дали їм відпір, звичайно, великий. Вони там потеряли дуже багато бронетехніки для своїх людей, і вони потихеньку почали вертатися назад. Тоді почалася окупація громади. Росіяни розмістили техніку посеред міста, на привокзальній площі та в городах містян. Гатили з нею на всі біч. Вони стріляли по п'ятиетажне здання, по жилому. І по лікарні стріляв він рази три, наверное, чотири. І по нашому, там, де я живу, теж там стріляли постійно. Забирали у людей, теж забирали там і телефони, і деякі речі, які цінні. Євген живе неподалік своєї роботи, тож і в дні окупації наглядав за лісгоспом, поки підприємство не зайняли загарбники. Обшукали. І потім повели на другий поверх, щоб було все, всі поверхи були цілі. Це потім вже було розбите все. І ну, допрашували, як, хто що. Я сказав, що я сторож. Ну і сказав, повернися, розстріляю. Згадує, як хазяйнували окупанти і Віталій. Хто був вдома, то заходили, документи перевіряли, дивилися, ковирялися. Кого не було, били, двері вибивали. Потім ми почули, що згорів наш цех переробки деревини. Потім під час бомбардування згоріла наша центральна садиба нашої контори. Згоріла будівля, адміністративна будівля. Через підірваний міст громада була відрізана від найближчого райцентру Охтирки. Життя тут було нестерпне, всі магазини були пограбовані, нічого не працювало, не було навіть хліба. Ми старалися через Охтирку надавати гуманітарну допомогу. У нас там був міст такий, який був пішохідний. Наприкінці березня загарбники вже готувались оборонятись від ЗСУ. Вони завели сюди бронетехніку, розположили її там в районі нашого розсадника декоративного самої бази, поставили в районі там дерев біля паркана бронетехніку. І, будемо так сказати, чекали, що українські війська коли підуть, значить вони дадуть сильний відпір. Але українські війська з дронів розвідувальних зрозуміли, що тут є сила, вони їх обійшли. І своїми пострілами почали, хоч своїми діями, почали вижимати. 26 березня 93-та бригада «Холодний Яр» звільнила Тростянець від російської навали. А наступного дня лісгоспівці повернулись на робочі місця. Наші військові були, водії почали допомагати їм ремонтувати машини, які були. От, а ми почали трохи відновлювати це все діло. По території валялися, і зброя валялася, і гранати валялися, і розтяжки знімали. Нині тростянецьке господарство оновлене. Ми за 2022 рік повністю відбудували все своє підприємство за власні кошти. Люди зорганізувалися,
з'єдналися і працювали, ну, з великим таким підйомом, тому що коли вигнали звідсіля окупантів, всі зрозуміли, що таке незалежність. Розумієте, не просто на словах, а на ділах. Тим часом в сушарці вже достигли необхідної якості зернятка. Оце ми отримали насіння. Навесні вони розпочнуть довге життя нового лісу. Якось ці, минулорічні, що зійшли на посипані попелом вибухів землі. Які гарні, да? Пухностики наші. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Сумська область, подробиці Інтер, марафон «Єдині новини».